Якщо у вас вкрали собаку, що робити? По-перше, місце, де вкрали собаку, треба зрозуміти, чи є на перехрестях камери, щоб зафіксувати зразу, чи хтось проходив, чи проїжджав на машині, це зафіксуватися. Друге, якщо це по вашій вині просто втекла собачка і вона побігла кудись в незнайомому напрямку, ви вже не можете знайти, то перше, що зробив би я, це роздрукував об'яви, на кожному перехресті розклеїв би в найближчих магазинах з описом, з фото собачкою і номер телефона з винагородою. Далі служби таксі є поруч місцеві, звернутися до них і сказати про винагороду. Нагорода повинна бути висока, щоб люди були зацікавлені в тому, щоб допомогти знайти вам собаку. Далі усі пабліки, які є, теж написати оголошення, що пропала собачка і хто знайде винагорода. Далі. Усі соцмережі чи притулки, які є поруч знаходяться, теж написати і волонтерам додатково. У волонтерів є своя база людей, які там задіяні, тому можна написати туди, вони швидше будуть розповсюджувати інформацію. І ще ветеринарні лікарні, куди можуть повезти, оглянути собаку, зробити їй додаткові прививки, якщо їх немає. Тому ветеринарні лікарні обов'язково набрати і попередити, там розклеїти теж об'яви. Обов'язково у притулки, куди можуть привезти, чи звернутися з собачкою. І набрати поліцію, щоб зафіксувати, якщо це була кража, якщо вже втекла собака, то я думаю, що це не привід, але просто зафіксувати, що якщо хтось знайде і набере, що ви власник і готові забрати за винагороду собачку. Будьте уважними, і якщо у вас так трапилося, не втрачайте надію, що все вийде. Я тільки що згадав історію, це було з нашим учнем, який пройшов декілька навчань, це була хаски, пройшла у нас. І через 6 місяців набрали власників, кажуть, готові за винагороду повернути вашу собаку. Бо вона вже поїла в нас всіх курей, наробила нам біди. А вони кажуть, ви знаєте, нам без неї так добре, залишайте її в себе. І пройшло ще півроку, представляєте? І я точно не пам'ятаю, чи цю собаку привезли безкоштовно, чи підкинули, але видно не витримали ті, хто вкрали. Привезли через рік собаку, нас набрали, кажуть, Сергій, представляєш, вона повернулася біля нашого дому, зараз чекає. Хочемо її віддати ще на один курс, щоб трішечки підтягнути знання. Ми дуже раді, що вона повернулася додому. Був такий випадок, тому, будь ласка, якщо у вас трапилося, що у вас хтось вкрав собачку, чи ви загубили, чи вона втекла, не втрачайте надії до останнього, будь ласка, робіть все, щоб її знайти. І точно зайдете. А ми вам бажаємо успіху в цьому. Якщо у вас трапилась така історія, будь ласка, напишіть нам в коментарях, цікаво, як ви вирішували цю ситуацію, чи як ви попали в таку ситуацію. Подивимося, скільки таких людей, які вже наступили на ці граблі, і як вони вирішували. Дуже дякую вам за увагу, чекаю вас в нових роликах. І якщо вам потрібно щось по навчанню собачки, завжди звертайтеся в нашу школу. Ми чекаємо у нас відповідальних власників.